Ремонт вулиці Шевченка продовжується. Комунальники перекрили для проїзду наступну ділянку робіт від вулиці Яцькова до Бортнянського. Щоб не створювати додаткових складнощів для проїзду автівок, на вулицях Золотій, Єрошенка та Клепарівській організували двосторонній рух. На цій ділянці планується замінити дорожнє покриття, інженерні мережі та облаштувати відповідну інфраструктуру. Комунальники розповідають, що зараз приступають до найскладнішого етапу реконструкції вулиці Шевченка. Від Яцькова до Ярослава Мудрого дуже великий ухил. Ви бачите, якщо дивитися по ухилу залізнична Ярошенка, вона фактично в одному рівні, там не є такі значні ухили. Від Юнаківа до Яцькова вже ухили пішли, і ще більший ухил вже йде на ділянці від Бортянського до низу. Це аналогічно так само йде колектор. І це дуже великий переклад для того, щоб стишувати хід води, хід стоків там і тому подібне.